Відключення світла влітку доставляє дискомфорт не тільки через спеку в оселі і неможливість увімкнути кондиціонер або вентилятор, а й через швидше псування продуктів харчування, ніж зазвичай. Проте більшість мешканців міста, з якими ми спілкувалися, не відчули цієї проблеми. Просто намагаються купувати менше таких продуктів, придатність яких скорочується через спекотну погоду. Ну, ви знаєте, у холодильнику воно, холодильник не встигає нагрітися і, в принципі, таким чином. Або купуємо, навіть м'ясо, воно не розморожується за ці декілька годин. А ми їх не купляємо. Так легше. Ви знаєте, мені, мабуть, більше повезло, бо в мене є станція у квартирі. Ми 2 роки тому купили собі, тому зараз автономні. Це дуже зручно. Влітку. Та ми стараємося якби багато не накуповувати, а так помідор купили, з'їли його, огірок купили, з'їли його. А так, м'ясо, слава Богу, 3 години там чи скільки вистачає, нам нічого ще не викидали, все з'їдаємо. Фрукти, ягоди, овочі – справжнє джерело вітамінів влітку. Багато хто раніше їх заморожував, щоб забезпечити себе корисними продуктами і взимку. Проте більшість запитаних мешканців міста зараз такі заготовки не роблять. Намагаються наповнити організм вітамінами саме влітку. Раніше заморожували, зараз ні, але просто по іншим причинам, просто зараз трошки не до цього. Раніше заморожували, а зараз нема сенсу, бо не зберігає морозилка. Якщо надовго виключають світло, не вистачає морозу. Поки ні, але планую, кстати, в бутилках, пластмасових бутилках. Це ось така штука класна. Желательно, звісно, клубнику. В маліну, от таке, смородина. Ні, власне, сама не заморожую, але купую у метро, наприклад. Ягоди, та ні, зараз купуємо свіжі, і все. Туди вже, коли сезону немає, вже тоді, коли, звісно, купуємо, так. Тобто купляти менше продуктів, одразу їх використовувати, або готувати щось смачне, наприклад, з-під кислого молока, радять наші респонденти. Намагаюся не купляти продукти, які псуються швидко, і використовувати їх одразу, або свіжі одразу і їсти. Отож, для більшості городян, з якими ми спілкувалися, збереження продуктів під час відключення електрики не є серйозною проблемою. Головне, говорять наші співрозмовники, щоб відключень було менше, бо відсутність електрики – це не тільки непрацюючі холодильники, але й інші більш серйозні проблеми.